окупована Харківщина – одна з найбільш забруднених мінами територія. Понад мільйон гектарів землі. Піротехніки порахували, щоб розмінувати всю Харківську область упродовж року, потрібно, аби щодня не покладали рук 125 тисяч вибухотехніків. В області працюють саперні розрахунки з усієї країни. На заміновані ділянки вивели машини механічного розмінування. Вони помітно пришвидшують процес. Передовсім від мін і залишків снарядів очищають лінії електропередач, щоб дати людям світло. Ізюмський район. На полях ще стоїть заіржавілий підбитий танк. Навколишні села та поля буквально нашпиговані вибухівкою. Заміновані усі лінії електропередач. Підходи до них заросли густим чагарником. На те, щоб тут пройшли сапери, знадобилися б роки. Виручають машини механізованого розмінування. Такий комплекс своїм ротором подрібнює боєприпаси на шляху. По тому вони вже не можуть здетонувати. Молотки з цивками. За счет оберти вони і руйнують боєприпаси. За счет обертання. Обороти вона набирає до 2000 обертів за хвилину. За чого частково руйнує боєприпаси. Або знищує його. Технікою керують дистанційно, з пульта. Підходити до машини розмінування ближче, ніж на 250 метрів не можна. Може зачепити уламками мін або снарядів. За день ця німецька машина розмінування долає смугу близько 200 метрів уздовж лінії електропередач. Більш ним керує комп'ютер, швидше він сам не поїде. Ага. Якщо попадається якась перешкода, він замідляється автоматично сам. Тобі ж дерево, корінь, який швидкість знижується автоматично. Серед знешкодженого цілий арсенал. Дуже багато цікаво тут знаходиться, бо тут була лінія зіткнення, і противотанкові міни, і розтяжки на F1 гранати, і невибухнучі РПГ, противотанкові гранати, ну, снаряди 30 мм, дуже багато тут різновсякого, я вам скажу. Машина сама дає до 90% перероблення. Більшу частину знайдених вибухонебезпечних предметів машина знешкоджує. Опісля на цю ділянку виходять сапери для контрольної перевірки. Це валон. Він реагує на усі метали, в принципі. Тобто, і йдемо, визначається сигнал і перевіряється щупом на наявність. Бо тут дуже багато уламків, йшли бої, і він реагує на всі метали. І тобто щупом ми вже перевіряємо, чи це боєприпас, чи це осколок. Узбіччя дороги в селі рятувальники обстежують вручну. Метр за метром сканують суху траву. Металошукач постійно подає сигнал, тож сапери обережно перевіряють землю щупом. Це доволі тонка справа. Кожен сапер знає свій прибор і може вже, в принципі, вираховувати, який, ну, що саме він сигналізує. Чи це буде дрібний уламок, чи це вже може бути щось більш небезпечне. По цій вулиці, в частності, ПФМ-1С були розкидані, по цій стороні також, по людських городах, що по цю сторону, ПОМ-3 були встановлені. Пан Андрій сам викликав військових. На городі знайшов ще дві пелюстки. Ой, отут в себе на городі десь вже оце буде 22. Раз підірвали 11, потім 5, тоді 4, сьогодні 2. Ну, на огороді тільки в мене ПМ-ки були, лепестки. Усі міни вибухотехніки тут же на ділянці знешкодили. Готов. Вогонь. Забирати снаряди на подвір'я до людей сапери приїздять тільки за викликом. Наразі в пріоритеті очистити лінії електропередач, щоб повернути людям світло. З Харківщини Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.